Два тижні тому Сергія виписали з лікарні. 25 лютого 2022 року чоловік пішов добровольцем до територіальної оборони. В лютому 2023 року отримав поранення на Херсонському напрямку. Зараз проходить реабілітацію в Центрі підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів антитерористичної операції. Під час обстеження території натрапив на міну. Я не можу казати місце, де це було. Ось натрапив на міну і ось так трапилося, що втратив ступню. Після лікарні думав, сам спораюсь, навіщо мені реабілітологи та психологи, але розумію, що при розробці свого коліна результату ніякого не було. І від місцевих мешканців дізнався про цей центр. Реабілітолог займається зі мною по вирівненню мого хребта, можна так сказати, тому що через цю травму перекосило одну сторону. Та займається психолог. В цьому залі Сергій разом із реабілітологом Ксенією щодня виконують різні вправи. Розминаємо шов, щоб, якщо коротко, щоб не так було боляче ступати в протез. Поки працюємо, а потім будемо займатися вправами. Трішки масаж, розминаємо, підготовлюємо до вправ, потім просто працюємо вправами, розпрацьовуємо, прибираємо контрактуру, якщо вона є. А потім готуємо спинку, щоб не втрачали м'язи досі. Коліно краще працює, фантомні болі пропадають, спина вирівнюється, дуже допомагає. Також Сергій займається із психологом. Це було важко для мене, як це буде працювати психолог. Ну, але дружина мене настроїла та пішли до психолога. Ну, наприклад, в мене це на предмет фантомних болів. Поспілкувалися. Зрозумів, що в мене не тільки проблема фантомних болей. Ось, ну, після спілкування, як груз з душі пішов, ну і будемо далі працювати. Всі послуги для військовослужбовців та членів їхніх сімей в центрі надаються безкоштовно. Ми робимо все і робимо так, щоб це було по-сучасному. Не якісь шаблони, стандарти, а то, що на даний час, які є проблеми у людей, і що б вони хотіли, от ми збираємо і питаємо, як би ви хотіли, яку послугу б ви хотіли, що б ви хотіли, щоб ми більше на що робити акцент. І виходячи з запиту, ми проводимо, організовуємо цю роботу. Інформацію про кількість військовослужбовців, які звернулися до центру, Віктор Мойсеєв не розголошує. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.